Доброго дня всім присутнім. Дуже дякую всім небайдужим, які прийшли вшанувати пам'ять загиблих наших героїв. Ці зимові холодні дні лютого вже четвертий рік для нас стали днями жалоби. Жалоби для всієї України. Всі пам'ятають з болю і з печалю ці події Революції Гідності, які відбувалися 4 роки тому. Пам'ятаємо, як мирні акції протесту простих людей перетворилися на жорстокі масові кроваві протистояння. Зі сльозами на очах ми згадуємо наших загиблих героїв, згадуємо їхній подвиг, але згадуємо всіх майданівців, всіх простих людей, які були студентами, учителями, залізничниками, підприємцями, митцями, творчими людьми, в яких також були своя сім'я, своя робота, навчання, які також для них було дуже важливим. Але вони відклали всі свої справи, відклали свою роботу, сім'ю, дітей, які також хотіли уваги, і вийшли в центр України, в Київ, для того, щоб бути почутими, для того, щоб добитися справедливості, для того, щоб не бути рабами, для того, щоб не бути якоюсь сліпою, німою, глухою масою, якою можна керувати, які хотіли висловити свою громадянську позицію. Вони не боялися бути побитими, вони не боялися бути пораненими, не боялися бути ув'язненими чи арештованими. Заради своєї мети вони об'єдналися між собою, всі разом згуртувалися, як брати, і боролися до останнього. Всі, хто були там, вони всі герої. І ті медики, які лікували поранених, і ті дівчата, які готували їсти, і чай варили, ті, хто ризикував своїм життям, хто носив бруківку, хто допомагав просто перехожі. Всі вони герої, всі вони вдячні вшани і поваги. Зараз багато запитань, чи варта була ця боротьба, чи варто були ці жертви ціною життя, чи варто вони були всього того? Так, вони були вартими. Навіть якщо ми не бачимо очевидних змін, зміни відбулися в суспільстві, зміни відбулися в кожного з нас. Український народ, він вже став іншим. Прокинулася якась громадська свідомість. Кожен всередині нас змінився. І зміни відбуваються з кожного. Якщо ми будемо небайдужими, якщо ми будемо патріотичними, якщо ми будемо правильно виховувати своїх дітей, якісь цінності патріотичні виховувати, якщо ми будемо в своєму повсякденному житті керуватися якоюсь справедливістю, людяністю, то зміни будуть і в вищих органах, будуть і в керівництві. Тому кожна зміна вона починається з себе. Ми повинні бути гідними наших героїв, ми повинні бути небайдужими, не стояти осторонь, не мовчати. І тоді справедливість запанує в нашій незалежній, вільній країні. Дякую. Слава Україні! Героям слава!